На чергове засідання сесії Чопської міської ради з'явилось 15 депутатів із 26, тож необхідною більшістю присутні приступили до розгляду питань порядку денного. Серед питань порядку денного головне – проблема питної води. Це питання у найзахіднішому місті України досягло критичного рівня протягом останніх років. Місто не має чисту питну воду, яка б відповідала всім державним санітарним нормам. Ще восени минулого року розпочали будівництво нового водозабору. На будівництво кошти зібрати вдалося неймовірними зусиллями. Тоді голова обласної адміністрації зауважив, левова частка фінансування була отримана з Державного фонду регіонального розвитку. Проект весь коштує 20 мільйонів гривень. Значить, цього року міська рада і ми з фонду регіонального розвитку, бюджет склав 5 мільйонів і має бути освоєний до кінця року. Однак вже через декілька місяців у будівництва з'явились проблеми юридичного характеру. Аби їх вирішити, депутатам пропонувалось повторно ухвалити зміни до цільової програми «Питна вода» на 2006-2020 роки. Проголосували ці гроші на водозабір, будівництво водозабіра в бюджет, в рішенні бюджетів вони є, і в програму соціально-економічного розвитку міста теж проголосували, а в міську цільову програму не проголосували. Тому треба було або вилучати ці гроші із бюджету міста і із програми соціально-економічного розвитку, або повторно виносити програму міську цільову «Питна вода» на розгляд сесії. За моїм поданням, проєкт рішення було розроблено, зараз він вам представлений до розгляду. Згідно проєкту рішення, передбачається виділення коштів з міського бюджету в розмірі 3 мільйонів 30 тисяч гривень. Ці гроші будуть освоєні на продовження будівництва водозабору цього року. Ухвалити необхідне рішення просили депутатів і присутні на сесії місцеві мешканці, які закликали покінчити із політичними протистояннями та об'єднати зусилля задля чистої питної води в місті. Хотілося б, щоб цей питання рішався всіми колегіально. Ну, к сожалению, я поняла, что этот вопрос как раз не очень интересует некоторых депутатов. 90, наверное, процентов люди уже пользуются покупной водой. Но это действительно не всем по карману, абсолютно не всем по карману. Это невозможно в той воде выкупаться. Это позор для тех депутатов, которые прошлую сессию задержали месяца на два. Наразі паралельно ж із спорудженням водозабору державну експертизу проходить проект першої частини міської водопровідної мережі. Навесні очікується оголошення тендеру на будівництво мережі водопостачання, котра з'єднуватиме водозабір і багатоповерхівки міста. На сесії 30 січня присутні депутати одноголосно підтримали рішення. Міський голова каже, велика заслуга в цьому в небайдужих мешканців міста. Сложилась сейчас такая ситуация, что мы доказываем эту аксиому, как это не парадоксально звучит, что вода должна быть. Огромное вам спасибо. И учитывая результаты голосования, огромная надежда на то, уважаемые пенсионеры, что вы в той или иной степени, как дежурная бригада, согласно графику, будете знать заблаговременно, что у нас сессия и ваше присутствие, еще раз повторюсь, опять же показалось на сессии, очень и очень необходимо. Сьогодні на будівельному майданчику водозабору вже встановлені три резервуари для зберігання чистої води об'ємом 465 метрів кубічних. Добудовують приміщення для насосно-фільтрувальної станції. Орієнтовно будівництво з моменту його початку триватиме впродовж 2 років. І вже після цього, ймовірно, з кранів мешканців ЧОПа потече чиста і, що найголовніше, придатна для вживання питна вода.